ударні безпілотники ЗСУ щоночі атакують російські нафтопереробні заводи Росії. Видання «Більд» пише про те, що дрони летять цілими зграями від 30 до 60 штук. І такими темпами росіянам скоро нічим буде заправляти автівки. Вони на собі відчують дефіцит бензину. Щоправда, військових це стосуватися не буде, їх заправлятимуть у першу чергу. У виданні підрахували, що загалом ЗСУ вдарили 17 разів по 12 російських заводах. Найдальша точка, до якої дістали дрони, знаходиться за 900 кілометрів від російсько-українського кордону. До того ж, під удари українських безпілотників потрапляють і інші важливі об'єкти. Це нафтосховища та навіть аеропорти Російської Федерації. Анатолій Храпчинський зараз приєднується до нашої розмови. Це експерт з авіації. Пане Анатолію, доброго вам дня. Вітаємо, добрий день. Вітаю. Да, пане Анатолію, ну перед тим, як ми обговоримо про спроможності Збройних сил України загрожувати нафтопереробним об'єктам на території Російської Федерації, все-таки давайте повернемося до цієї повномасштабної тривоги, яка зараз лунає над всією територією України. Зліг Міг-31М, так, по-моєму, скажіть, Міг-31К, вибачте. Пане Анатолію, скажіть, будь ласка, ми є свідками таких точечних і достатньо руйнівних ударів із повітря Російською Федерацією по окремих наших містах. От Одеса, дуже трагічна ситуація там трапилася. Але масштабного удару, коли б летіли, я зараз не хочу наврочити, постукаю по столу, коли б летіло там сотні ракет, ми не спостерігаємо від Російської Федерації вже кілька місяців. На вашу думку, чому? Давайте почнемо з того, що насправді посилення української протиповітряної оборони суттєво вплинуло на можливість росіян робити такі масовані обстріли. І я думаю, що Росія оцінює доцільність використання саме стратегічної авіації для обстрілів. Ми бачимо, що зараз з серпня місяця активно почали використовувати тактичну авіацію для пуска ракет Х-59, Х-69. Це ракети малої та середньої дальності. Та активніше використовують балістику. Щодо використання стратегічної авіації, тут слід зазначити, що насправді Росія починає економити свої ракети, тому що, наприклад, використання ракети з дальністю 5500 кілометрів і використання літаків, які можуть, у яких бойовий радіус дії, якщо ми кажемо про Ту-95, це близько 6500 кілометрів, а якщо ми кажемо про Ту-160, це 12000 кілометрів, в принципі, є недоцільним, тому що це не виконує ті задачі, які намагалась би Росія використовувати ці літаки. Я би звернув увагу, що насправді Росія останнім часом починає більше вести таку розвідувальну діяльність. Вона використовує літаки свої для стратегічної авіації, для польоту, наприклад, в зоні міжнародних вод. Так, нещодавно був здійснений польот до рубежів протиповітряної оборони Канади літаками Ту-95. Це така ознака показує Росії, що вона все ж таки спроможна ще дотримувати ту ядерну тріаду, яка вона доволі суттєво потріпала за час повномасштабної війни з Україною, тому що ми бачимо, все ж таки ресурс у цих літаків обмежений. І прояви такого інформаційного, що вони все ж таки щось здатні, відбуваються за рахунок таких польотів, за рахунок, наприклад, показання того, що вони там відремонтували і випустили там 4 нових Ту-160. Тому насправді тут іде розуміння з боку росіян, що все ж таки навіть з тими тезами, які зараз ми чуємо з боку Європи щодо, наприклад, надання Україні більш суттєвого озброєння, дає зрозуміння росіянам, що їм треба показувати, що вони здатні вести війну навіть з НАТО. І за рахунок цього, на мою думку, вони зараз зменшили використання саме стратегічної авіації. Але все ж таки розуміємо, що, наприклад, імперські амбіції Росії дозволять зробити, наприклад, якісь чергові пуски крилатих ракет, як то відбувається, наприклад, нещодавно Ту-22М3 з боку Чорного моря намагалася влучити по Одесі. Щоправда, в першому випадку ракета не долетіла, вона впала в Чорне море, а в іншому випадку був несхід ракети. До речі, це давня проблема стратегічних літаків Ту-22М3 щодо неможливості сходу ракети і ще з радянських часів. Але якщо сказати не про ракетні обстріли з території Росії, а, до прикладу, безпілотники, дрони і те, що вони можуть робити швидше, ніж ракети, чи варто очікувати, як ви вважаєте, найближчим часом там от подібних таких обстрілів на всю територію України? Тому що там прораховано, скільки часу потрібно, щоб росіяни могли зробити якийсь дрон.
Ну, давайте подивимось навіть ту статистику, що, наприклад, за січень місяць близько 270 шахедів залетіло на територію України. За лютий це було 368, а за 19 днів березня 236. Тобто це суттєво те, що вони можуть навантажувати нашу протиповітряну оборону за рахунок саме таких дій. І це, власне, їм більш доступне, тому що у них є налагоджене виробництво тих шахедів, вони там вміють випускати певну кількість, якою в принципі, випускають зразу ж в бой. І це доволі потужно навантажує нашу протиповітряну оборону, але дякувати тому, що наша протиповітряна оборона імплементувала мобільні групи, які, власне, дуже добре протидіють. Але все одно це навантаження. Ми ж бачимо ще ж активне навантаження з боку роботи там тих же самих балістичних ракет С-300 або корейських, які Росія придбала. Тому, в принципі, зміна тактики обстрілів вже відбувається з серпня місяця. І ми бачимо, що вони більше почали економити за рахунок того, що використовують більш доступні і поновлювані ресурси. Ну, загроза того, що саме безпілотники використовуються для розвідування позицій наших ППО, вони не безпідставні, на вашу думку? Оці всі щоденні, щоночні польоти 20-30 шахедів? Більше того, навіть зльот, от зараз відбувається зльот МіГ-31, це теж перевірка наших систем, які як працюють активно, тому що ми розуміємо, що вони зараз в активному режимі в пошуку можливих повітряних цілей. І, власне, за рахунок цього, можливо, росіяни зараз активніше використовують розвідувальні БПЛА для того, щоб виявити там певні станції або системи, які можуть захищати або посилювати нашу протиповітряну оборону. Тут слід зазначити, знов-таки, ми бачимо, що А-50 вже немає, у них зараз не використовується, тому що, власне, дві були знищені і два ще постраждали. Тому за рахунок, знову ж таки, посилення от таких обстрілів шахедів. Ми бачимо кустарщину зараз на шахедах у вигляді різних там допрацювань. І застосування безпосередньо розвідувальних орланів, які частіше почали залітати на територію України. Так, власне, це розвідка наших спроможностей. Пане Анатолію, ми вже згадували про певну статистику. Загалом, станом на зараз, Збройні сили України вдарили 17 разів по 12 російських заводах. І також включаємо нафтопереробні заводи, те, що може ослабити і Російську Федерацію загалом. Але ось ця статистика надто збільшена останнім часом. Це свідчення наявності сучасного нового озброєння в нас, покращення ППО в Росії, до прикладу, чи з чим ви можете пов'язати таку позитивну для нас статистику саме підпалів і вогню на Росії? Ну, давайте буду відверти. Насправді Росія все ж таки значну кількість систем протиповітряної оборони передислокувала на тимчасово окуповану територію України, тому, власне, є такі прогалини у них. Але тут слід не забувати, що, наприклад, якщо ми міркуємо, що відстань до цілі ураження там 800 кілометрів або 1100 кілометрів, це відстань по прямій. Для того, щоб здійснити такий польот, тої кількості дронів для знищення суттєво важливих об'єктів, треба буде обходити і засоби протиповітряної оборони, і засоби радіоелектронної розвідки, і засоби радіоелектронної боротьби. Тому, власне, можна казати сміло, що наші дрони можуть літати на відстань понад 2000 кілометрів. Вже є деякі дрони в Україні, які можуть літати на відстань 2500 кілометрів. І це, до речі, суттєве посилення наших можливостей за рахунок власних пропрацювань, тому що ми бачимо, що наші західні партнери нам поки що не надають зброю, якою ми могли би бити по стратегічних об'єктах Росії. Тому власноруч створюємо доволі технологічні правильні рішення. І як на це все має реагувати тепер Російська Федерація? Вона має переміщати ці свої установки назад до себе в тил, чи десь знімати це все із своїх східних рубежів, можливо? Ну, у нас є вже приклад, коли вони з Калінінграда пересували, наприклад, С-400 на територію Криму, тому що було уражене в Криму С-400. Тому так, можливо, по деякі системи вони будуть підтягувати, але я думаю, що вони будуть більше захищати Москву і суттєво важливі бункери для них, ніж щось інше, як стало звичайних громадян. Багато бункерів в Росії дієвих, як ви думаєте? Мені складно оцінити. Я думаю, що там кожен володар, царьок має свій бункер. Технологій або запозичених, або власних в Росії, які можуть осучаснити або пришвидшити виробництво безпілотників або іншої подібної зброї. Багато чи ні? І де вони беруть цих спеціалістів зараз? Вчать самі?
Росія – це нащадок Радянського Союзу. Як і Радянський Союз, всі технології, які маються і мались, це було або отримано, або за рахунок вкрали, як то кажуть. Тому що насправді, якщо навіть подивитися на ті БПЛА, які Росія використовує, той самий Орлан, та ж сама зала, це розробки ізраїльські. Якщо кажемо, наприклад, про шахети, ми розуміємо, що це теж не російська розробка. Тому насправді так вони отримують деякі засоби, потім їх можуть модернізувати, і це ми бачимо на прикладі шахеду, на прикладі тої ж зали ланцету. Тому насправді так вони можуть вдосконалювати, але вони не можуть виробити щось нове. Тому тут, мабуть, їхнє слабке місце. Зрозуміло. Ну от санкції, які безперестанно оголошуються, чи вони здатні змінити ситуацію хоча б для комплектування цих дронів, де постійно знаходять компоненти західних компаній? Ну, я більше вірю в санкції, які можуть дієво вплинути, наприклад, на нафтопереробну промисловість, яку насправді не завезеш великий насос непоміченим. Якщо казати безпосередньо про малі деталі, ті ж самі процесори, то їх насправді можна завести і в звичайному дипломаті, як це було і за радянських часів, і як відбувається наразі. Тому насправді тут треба все ж таки розуміти і вводити більш суттєвим такі посилення дії санкцій, тому що ми бачимо все ж таки ці сточені процесори, на яких немає там ознак там серійного номера або назви. Тому насправді тут все ж таки роботи. Алло? Так, ми чуємо. Або треба ж все ж таки посилювати саме безпосередньо роботу санкцій нашої дипломатії, щоб активніше впливати на от такі обмежені можливості. Система надання Україні ППО і, власне, це питання сьогодні є одним з найважливіших на обговоренні під час Рамштайну, вже ювілейного, 20-го. І відомо, що міністр оборони України буде наголошувати саме на цьому, щоб надавали більше систем ППО. Якщо про партнерів, в яких є це озброєння, і по вашому відчуттю, пане Анатолію, які країни мають більшу можливість надати нам ці системи? Я думаю, що наші партнери мають, будь-яка країна має певні можливості для посилення нашої обороноспроможності. Якщо ми кажемо безпосередньо про посилення протиповітряної оборони, то тут суттєво треба посилювати питання протидії протибалістики, тому що насправді ми бачимо, як на Харківщину, на Сумщину летять балістичні ракети, ми бачимо по прифронтовій зоні, як відпрацьовується С-300. Тому насправді нам треба більше патріотів. Я би звернув увагу все ж таки на ту систему, яку активно Україна просила ще на початку, коли ми не мали патріотів. Це система ТХАТ, яка би допомогла би нам боротися з балістичними ракетами на висоті понад 100 кілометрів. Це, нагадайте, це виробництво якої країни система? Сполучені Штати. І які перспективи її отримання? Чи це просто наше бажання? Ну, давайте так, у нас було бажання отримувати F-16, у нас було бажання отримувати Patriot, просто це робота вже дипломатії. Я думаю, що це робота дипломатії і це робота нашого Офісу Президента, тому що насправді саме в їх руках, в їх можливості пояснити, чому саме це потрібно. Тому що ми розуміємо, знов-таки, що Росія все ж таки готується до великої війни, вона починає економити навіть свою стратегічну авіацію, тому що, давайте, до прикладу, порівняємо, що, наприклад, ракета Х-101 має радіус дії 5500 кілометрів. Відстань з Каспійського моря до Парижа – це 3600 кілометрів. Тому я думаю, що Європа зацікавлена захистити коридор між Європою і Росією саме за рахунок посилення протиповітряної оборони України, яка спроможна буде збивати ці ракети на шляху до Європи. Дякуємо. Дякую вам, пане Анатолію. Анатолій Храпчинський, експерт з авіації, був зараз з нами на прямому зв'язку.